З початку нинішнього року жертвами квартирних крадіжок на Черкащині стали 129 осіб, але жодна з домівок, за недоторканністю яких пильнує Державна служба охорони, обікраденою не була. Державна служба охорони має в своєму висококваліфікованих підготовлених співробітників, які миттєво реагують на надходження сигналів тривоги, має новітню техніку, технічне обладнання, яке відповідає всім європейським вимогам, відповідним чином сертифікує. Як показує досвід, жодні залізні двері із безліччю замків не стають перешкодою для грабіжників. Тому, щоб зберегти своє майно, варто звернутися по допомогу до спеціалістів. Свої послуги громадянам пропонує Державна служба охорони. Попередження квартирних крадіжок за дорученням міністра внутрішніх справ Державна служба охорони з 1 по 30 червня проводить соціальну всеукраїнську акцію «Квартира під охорону 2013». Акція полягає у підключенні помешкання до пульту централізованого спостереження. Вона триватиме протягом червня. Умови акції передбачають знижку, 50% знижку на проведення монтажних робіт, що є суттєвою економією для потенційних замовників охорони. Щоб стати учасником акції, необхідно звернутися до Державної служби охорони. Після укладання договору та проведення монтажних робіт, власність громадян гарантовано перебуватиме під захистом. У разі спроби зловмисників проникнути до помешкання на пульт Державної служби охорони, надходить сигнал «Тривога». Група затримання, до складу якої входять озброєні та спеціально підготовлені працівники міліції, прибуде за лічені хвилини. За інформацією можна звертатися за адресою: місто Черкаси, вулиця Хоменка, 3/1, телефон 63 34 06.